Ми знаходимося в музеї західного та східного мистецтва, де стартував міжнародний фотофестиваль. На цьому фестивалі учасники з Європи, Америки, а також, звісно, з України презентують своє бачення світу за допомогою фотографій. Біля мене стоїть організатор виставки, директор цієї виставки Екатерина Радченко. Добрий вечір, Екатерина. Розкажіть, будь ласка, як відбирали учасників для цього конкурсу? Перше, хочу зазначити, що ця експозиція, на якій ми зараз, це лише одна з подій великого фестивалю. І на цю експозицію ми зробили відкритий конкурс, міжнародний конкурс. Ми отримали близько 200 заявок з різних країн світу. Ми запросили міжнародне журі, це куратори, міжнародні куратори з Фінляндії, Ізраїлю і з Латвії. І, власне, вони вже відбирали тих учасників, які будуть в нас представлені. На жаль, само собою ми обмежені місцем фізичним, у нас немає великих музеїв, тому було вирішено, що максимум, який можу показати, це 11 авторів. Скажіть, які критерії основні для фотографій мали подати учасники? Що було концепцією основною? Головна тема – це точка зору. І це вперше пов'язано з тим, що зараз ми теж з вами перебуваємо в період предвиборних агітацій, і в нас за декілька днів виборів, і в кожної є своя точка зору. І так само в нашому житті, тобто на все є своя точка зору, і ми дали тему, що автори мають дати показати свою серію робіт на тему точка зору, або авторська, або на ту чи іншу питання, на ту чи іншу проблему. Тому тут наразі в нас є матеріали і серії, які показують або якісь соціальні проблеми, або так само і особисті проблеми. І це різна авторська точка зору, це по-перше. А по-друге, само собою мало бути співвідношення або візуальний матеріал і текстовий матеріал, який надає опис, який надає автор, аби вони йшли разом і гармонійно доповнювали один одного. Таке ноу-хау у вас, ранкова кава та майстер-класи для підлітків. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це означає? Так, ми щороку намагаємось щось придумати нове, вперше це цікавіше для нас. І говорячи про ранкову каву, це просто можливість поговорити більш неформально. І ми робимо якісь певні презентації, тобто ми, наприклад, запросили Нуна Сальгадо, це куратор з Португалії, який розкаже про ті можливості, які є для українських фотографів. Ну і хочеться, аби це був такий неформальна за кавою розмова, а не лекція. А говорячи про підлітків, то вже 2 роки поспіль ми підтримуємо підлітків і максимально намагаємося робити для них якісь програми. Відповідно, минулий рік ми лише робили конкурс, цього року ми зробили конкурс для підлітків і буде майстер-клас. Перед нами стоїть учасник фотовиставки Михайло Баланчак. Здравствуйте, розкажіть, скільки робіт ви сьогодні представили на цій міжнародній фотовиставці? Тут представлено 12 фотографій в рамках однієї моєї серії, яка називається «Кімнати переговорів». Фотографії зроблені в різних містах, в різних країнах, і вони всі присвячені великій політиці, тобто це закулісся великих міжнародних самітів та інших політичних зібрань. Які саме заходи тут у нас на картинах можна побачити? Це, наприклад, саміт НАТО в Бельгії, це міжнародний економічний форум в Даосі, це саміт Східного партнерства в Бельгії, міжнародна кліматична конференція в Парижі і саміт НАТО в Варшаві. Ви були присутні на всіх цих. Скажіть, будь ласка, ваші емоції від різних оцих заходів, які ви відчували. От чому ви саме це вирішили сфотографувати? В першу чергу фотографування і показати на публіку те, що відбувається за зачиненими дверями, завжди цікаво. Але для української аудиторії і для мене в першу чергу це ці місця, ці заходи цікаві тим, що це другий фронт нашої держави, це дипломатичний фронт, на якому Україна відстоює свою незалежність. Біля нас знаходиться волонтер фестивалю Нана Цуцкірідзе. Добрий день, Нано. Розкажіть, які картини вам сподобались найбільше та чому? Добрий день. Мені дуже подобається ця серія, бо вона про те, де приймаються важливі політичні рішення. І це дуже перекликається з головною темою фестивалю – точки зору. Тобто мені
Я думаю, що ця серія про те, що ми не помічаємо в повсякденному житті, про ті інтер'єри, де приймаються важливі політичні рішення, і як це проходить, в яких барвах, як це щось таке непомітне, але що дуже має важливе втручання в наше повсякденне життя. Фестиваль «Одеса Фото Дейс» буде тривати 5 днів в різних локаціях міста. Роботи фотохудожників можна побачити в музеї західного та східного мистецтва до 12 травня. Вхід на експозицію вільний.